Параграф восьмий, де зберігаються історичні пам'ятки. Музей, як ви вже знаєте, відшукати свідчення минулого і дізнатися за ними про життя людей дуже складно. Однак усе знайдене потрібно також зберегти для нащадків, для того, щоб люди могли побачити надбання минулого, створюють спеціальні установи музеї. Речі, які виставлені в музеях для огляду відвідувачами, називають експонатами. Сукупність речей, об'єднаних певною темою, має назву експозиція. У музеї може бути одна або кілька експозицій. Термін музей походить від давньогрецького слова музеїон. Музейон місце присвячене музам храм муз. Перші зібрання цінних речей з'явилися ще в третьому тисячолітті до нашої ери в палацах правителів Вавилону та Єгипту. Перший музей – Муз був заснований в Олександрії Єгипетській понад 2000 років тому. Перший музей старожитностей в Україні почав діяти в 1810 році у Феодосії. Згодом музеї з'являлися в інших містах. Поширеними також були приватні збірки старожитностей. За своїм призначенням музеї поділяються на історичні, археологічні, краєзнавчі, природничі, літературні, мистецькі, етнографічні, технічні галузеві тощо. Як приклад можна згадати Національний музей історії України, Дніпропетровський історичний музей імені. Яворницького, музей археології середнього Подніпров'я, музей археології та печерних міст, музей трипільської культури та багато інших. Найсолодшими можна назвати музей цукру на Вінничині та музей бджільництва на Полтавщині. У кожній області, районі, місті існують краєзнавчі музеї. Загалом в Україні налічується близько п'яти тисяч різноманітних музеїв. Дуже важливою в музеях є робота екскурсоводів. У своїй розповіді вони намагаються привернути увагу до найбільш цікавих експонатів, наголосити на їхній важливості та цінності для науки. Архіви та бібліотеки. У музеї демонструють переважно речові джерела. Для писемних джерел існують окремі установи архіви. Найбільше документів в Україні зберігається в Центральних державних історичних архівах Києва та Львова. Лише в Києві налічується понад півтора мільйона одиниць архівних матеріалів. Існують окремі спеціалізовані архіви, обласні тощо. Збережені в цих архівах документи допомагають відповісти на чимало запитань минулого. Перш ніж документи потрапляють на зберігання, співробітники архівів проводять ретельну перевірку фізичного і технічного стану документів. Виявлені пошкодження усувають шляхом реставрації, потім документом присвоюють номери та виставляють їх у відповідному порядку. Так працівники архіву зможуть швидко знайти необхідний документ та видати його відвідувачу. Писемні історичні джерела, переважно книги, зберігаються і в бібліотеках. Бібліотека культурно-освітній заклад, що здійснює збирання друкованих і рукописних матеріалів книг. Співробітники бібліотеки опрацьовують видання і заносять у каталог, організують відповідне зберігання, а також обслуговування читачів. Найстарішою з діючих в Україні бібліотек є наукова бібліотека Львівського університету, заснована в 1608 році. Найбільшою бібліотекою нашої держави є Центральна наукова бібліотека Академії наук України імені Вернацького в Києві. У її фондах налічується 12 мільйонів одиниць книг. Зараз бібліотечна мережа України налічує близько 40 тисяч бібліотек. До них належать бібліотеки публічні, у тому числі спеціалізовані для дітей юнацтва: технічні, сільськогосподарські, медичні, академічні, освітянські бібліотеки вищих навчальних закладів, бібліотеки для сліпих. Останнім часом усе більше книг переводять в електронну форму. Оцифровують це дає змогу зберігати їх в електронних бібліотеках, до яких можна потрапити через мережу інтернет за допомогою відповідних електронних пристроїв і отримати доступ із будь-якого куточка світу. Найбільше за площею сховище культурних пам'яток в Україні музей народної архітектури в селі Пирогове під Києвом. На території в 150 гектарів розміщено понад 300 пам'яток народної архітектури з усіх регіонів України.